Так, на заводе чи на заправці? На заправці. Так, я возле Дормса. Я буду заходить здание, с торца на второй, да. Заходите зі сторони заводу, да. На третій этаж? На второй. Да. На другий, зі сторони заводу. Я понял. Старик, тебе є? Це там хтось побіг, чи мені показалось? Це Вадик біжить. Де там? Ні, справа, по Дормс. Это вы за камнями тут? Це я рішала охрана. Це рішала. Граната пішла туди. У меня контакт. У нас у всех контакт, охрана рішала. Живой? Да. Вова? Это я на грудь принял, конечно, я вам скажу. Перебиваем АС. Вот есть у кого-то аптечка? Тихо. У меня один и факт с собой, чего-то. Я убил ПМС-шника с 338-м. Опять. Ты живой его? Ну я умру, якщо. Якщо що? У мене просто 4 цих вибито. Я вже і факт, ну тому що я. Що тобі треба? Мені аптечку б пригодилося. І факт? Давай, факт, я хоча б стомач залічую руки і ногу. Я этот підарас понабирав таких стволов. Это ви там перед зданием ходите? Да. Да. Там є дані у них хайфаки? Я назад чуть-чуть. Так відкрив. Якраз дивлюсь. Це дамага влетіло. Я з Васі зняв МК-18 і СР-25. Це був ПМС-шник, це не охрана рішала. ПМС-шник, я знаю. У мене теж ПМС-шник. А. Пустой, правда? Ні, в нього немає аптеки вообще. Вот петухи. Я ж думаю, що по сходах біг. Вы где? Я подхожу к вам со спины. Я поднимаюсь. Давай. На второй. Захожу к вам со спины. Почекайте, дайте я хотя бы тут... чуть. На второй по лестнице захожу. Я справа сижу. Да. Вы где? Ну, Даню я видел, Вова где? Вижу. Класс, она что-то двухязычная. Мне надо по-любому выйти, потому что у меня миллион на мне висит. Понятно. Я за тебя рады. Я за себя рады. Так, я иду 220-го, аккуратно в коридор выхожу. С фонарем. О, не свети фонариком мне в спину, пожалуйста. Это я. Я не светил. Где 220-е? Присел посмотреть, где 220-е. А де ты твой ПМС-шник, Вадик, залутав толстого? Она в конце коридора справа. Возле другой лестницы. Это вы с двух сторон вылазывают, что? Да. Прохожу в конец коридора. Дверь открыта в конце коридора, я закрою. А тебя его еле с трех магазинов убил, этого петуха, блядь. Железо. Кто? То есть по залезе еще? Да. Граната. Дай Вадик вылез. Он кидается гранатом в сейв. Откуда? Он походу на драбине. Не побачу, как я двери закрыл просто. У меня этот стамины нету сейчас. Я сижу направо за поворотом в коридоре. Я понял. Угу. Есть свет лубдыка? Что-то лампа сбита. Лампа.
Может нас обходить, потому что он вроде там то ли спрыгнул, то ли что-то такое слышал. Я перезашли. У меня восстанавливается стамина, я тут. О, ты как? Нормально. Нормально, вылечился. Блять, меня нама включает 220-й, ёб твою мать. Я тебе вечерню, ты и нашел, где она? В кінці справа, в кінці коридора. А у меня тоже пена нема. Ти ж сказав, що є, вона вилучена в мене. Да. Нема ключа день. Ну, тоді можна йти звідси. Да. Не можна, а нужно йти звідси. Я ж кажу, на мені лям денег висить. Ну, тоді я переходжу, зараз буду прибігати до вас. Зараз тільки я цей... Восстановлю стамінку. Прицільно, а то я все висадив. Фух. У мене цей лапуа. Тихо. Я в коридор виходжу. Двері очинені. Значить, я в коридор вигляну зараз. Я йду спиною. Вон він піднімається. Мінус. Молодца. Мінус ти чи мінус він? Ні, мінус Вася. Ну то все, можемо лутатися тут. Закривайте двері, у мене є ключі. Граната пішла чи я? Моя. Даніна. Твоя? Да. Даніна, да он і все. Он прочистив просто этого. Акуратно, Даня, смотри, щоб там рядом з ним нікого не було. Блядь. Хто там пацана такого ж? 133. На ньому охуєнна броня. Заберіть броню. Яка? Джен 4. Давай. Де? Хто? Вадик, на сходах пацан вилез. Так я не смотрел сюда. Тихо. Хто живий, хто мертвий? Я мертвий. Баба ягам налетіла. Де пацан? На сходах? Так, да, він на спину на сходах. Я до тебе йшов. Це я в кінці коридору. Це погано. Я не виходжу в коридор. Я зараз. Я в этом. Ти понял, в кінці коридору сижу, смотрю. О, тут гранати кидає. Я просто... 5.45 на 39 БС. Торекс. Напихав. Що, Вадик, виходимо, може, просто? Ну, можемо просто вийти і убіжати, попробувати. Давай, мабуть, так і будемо робити. Он на 5 на там. На лестнице. Да я понял. Ты открыл двери? Нет. Я в углу в коридоре там. Попал? Это он кидается? Нет. You motherfucker. Это... Что там происходит? Можешь мне объяснить? Меня очень сильно покосали. Прострели коридор, чувак. А где он? Где-то тут. Стреляй в коридор просто. Да я не в коридоре. Он справа или слева? Стреляй, простреливай коридор через двери. Я не в коридоре. Блять, он в коридоре. Так, да, не... С какой стороны? С моей. Можешь выйти сам? Да, сейчас. Ну как, нет, не могу на самом деле. Он меня, скорее всего... Мне руку сломал, пидорас.
он заходит сюда. Где он? Заходит на второй этаж, поэтому по дальней стороне, по дальней лестнице. Или смотрит, или пикает, или заходит, я не знаю, я слышал только что лестницу. И по другой лестнице кто-то заходит, да? Угу. Блять, как он меня так убил? Короче, сука, это, блядь, какой-то долбоебизм. Баба Яга. Да, він обійшов. Це він мене завели. Каким, блядь, образом он меня так убил, блядь? Тихо, подожди. Як? Заварите, пожалуйста. О, блядь! Фух. Бодик. Я вийшов. А Баба Яга? Баба Яга теж вийшов. Вони мене, їх було іще двоє. Вони мене чекали тупо по Дормсу. Я не знав, як там краще це зробити, і тому вийшов через вікно і з'їбався. Це був файвмен. П'ять людей. П'ять людей було? Да. І це ми одного з них завалили? Трьох. А, ти думаєш, що це все одна тіма? Да. Я впевнений, що все одна тіма. Да. Вони всі так, плюс-мінус да. Однакових левелів, всі плюс-мінус однакові діті, всі БР. Да, це, звісно. Вадіку помстилися за те, що забрав. За те, що? За те, що забрав. Кого забрав? Ну, він же цю хотів винести 3-3. А, так ми чотирьох були, виходить, так?
Да. А ще це дві різні команди були. Я тобі більше скажу, вони поняли, куди я йду, вони пішли за мною. І я коли вже забігав на екстракцію, типу, я чув, як кущі навколо екстракції шумлять. І mm-hmm. чув, як, типу, він гранату кольцо дергає, коли я виходив, ну, типу, коли 0 секунд лишилося. Mm-hmm. У мене 4 кіла іска. І ще я винес флір. У цього лоха був, блядь, на 153-му флір. Серйозно? Да. А, це знаєш, для чого він фліра взяв? Глушак, АП-20, ушанка. Там АП-шки були? Да, АП-шка, глушак, на цьому ушанка і флір. Це... Silenced щось там, це треба валити з заглушеним цим глушником 20 скаверів і 10 плеєрів. Але флір? Да, ну можеш лучше бачити в кущах. І там і в ушанці ще це все робити потрібно. Жесть! Да, це мене, звісно, тільки що трясло нахуй на цьому виході. А вони поняли, що я з'явився, вони пішли обходити по дальнім. Mm-hmm. А я через фактори напряму вийшов.